Доброго дня, мої маленькі друзі! На нашому сьогоднішньому занятті ми будемо виконувати з вами музично-ритмічні вправи. Тобто виконувати якісь танцювальні рухи під певну музику. Перша ритмічна вправа називається «Погойдування рук». Музика дуже спокійна, легка, так і рухи наші мають бути спокійними і легкими. Погойдування. Рухи наші плавні і легкі. Дивіться на мене, станьте, будь ласка, і повторюйте за мною. Молодці, малята! Все у вас гарно вийшло. А тепер я надсилаю вам відео нашого таночка, який ми починали розучувати. Називається він вальс. Дивіться, будь ласка, згадуйте, не забувайте і намагайтеся повторювати рухи. Сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Дякую тим діткам, які постаралися і щось за мною повторювали. На сьогодні все. До побачення.